Сніжні гори зійшли, та повний привід пригоди шукає за будь-якої погоди. Паршивенько став. Тільки для дуже струнких пішоходів. Перевірити свою конституцію тілобудови можна на листопадову чину. А тут взагалі без варіантів для пішоходів. Вулиця Фурманська. А це вже Пасічна, і знову водії громадського транспорту демонструють клас. Дві суцільних, не проблема. Є паркомісця чи немає, завжди знайдеться вільне місце на газоні. Вулиця Драгана. Пішоходи також вміють втнути, м'яко кажучи, дурню. Частина з них переходять дорогу за принципом «зелений іди, червоний біжи». І Личаківська-Смольського прицілювався так, щоб йому пішоходи не заважали. От якраз для цього пана та алея й прокладалась. А це вже Замарстинівська, паркун від Бога на самій зебрі. То наша прибудинкова територія, і ми будемо вирішувати, як нею розпоряджатись. Може, позбираєте недокурки біля під'їздів? На це немає часу. І вишенька на торт, велодоріжка в Рясне. Він не такий, як всі, він особливий. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Раглайф. Ви знімаєте, ми показуємо.